Ну і на завершення хочу вам прочитати свіжу новину. У Севастополі прогримів потужний вибух, люди у паніці. Що саме там відбувається, давайте дізнаємося. У центральній частині Севастополя пролунав гучний вибух. Місцеві жителі повідомляють, що звук не був схожий на шум під час проведення навчань. 4 липня пролунав дуже сильний вибух. Мешканці корабельної столиці в паніці. Раніше гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявляв, що на полігоні в районі Каракоби орієнтовно з 14 до 18 години співробітники МНС Росії підривають боєприпаси, які підняли з набухти Гільзова. А планове знищення снарядів буде особливо гучним та тривалим. Місцеві ЗМІ пишуть, що росіяни нібито підривали боєприпаси часів Другої світової. Повідомляється, що жителів Севастополя попередили про вибухи на полігоні, щоб запобігти хвилюванню та занепокоєнню. Адже насправді в місті все спокійно в лапках. Проте, вочевидь, севастопольці вже не довіряють російській владі і не безпідставно. Вибухова хвиля була надзвичайно сильною. Жителі тимчасово окупованого півострова ніколи такого не відчували, тож бояться, що це може бути щось інше. Адже не щодня у них трясуться будинків. Російські пропагандисти заявили, що з набухти Гільзової підняли близько 1000 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової. Для чого російські загарбники зробили це саме зараз, невідомо. Звісно, це абсолютно нелогічно. І з паном Романом Григоровичем Світаном ми проговорили цей момент. Він також зазначив, що, скоріш за все, били ми їх в тому напрямку. Можливо, це були наші безпілотники. Друзі, я дякую, що ці дві години були разом зі мною, з командою 24-го. Нагадую, що ефір підхоплять мої колеги. Бажаю всім нам перемоги. Зустрінемось.